32 випадки інфікування. Коронавірус, на жаль, продовжує збільшувати свій невтішний рахунок в Одеському регіоні. Зараз на стаціонарі інфекційної лікарні перебувають 17 пацієнтів, 11 з них – одесити. Одну людину після покращення стану перевели на домашню самоізоляцію. Серед госпіталізованих троє у важкому стані, 11 пацієнтів у середньоважкому, ще троє у задовільному стані. Жоден не потребує штучної вентиляції легенів. За минулу добу до лікарні надійшли 9 пацієнтів із підозрою на коронавірус. В обладміністрації підтвердили, що станом на 8 квітня кількість захворілих зросла на 2 людини. Це мешканка Одеси 68-го року народження та мешканець Кілійського району 75-го року народження. Жінка за кордоном не перебувала, а чоловік нещодавно повернувся зі США.